знала. Не йшла заміж та й гуляла у рідного батька Юлі, но їденькі, як маківка розцвітала у рідного батька Юлі. Ми дуже раді, що у вашому колективі з'явилася молодь. От, ну, ми звикли, що зараз молоді в основному сидять біля комп'ютерів, ходять кудись в клуби. А от чому ти прийшла співати в колектив? Ну, по-перше, тому що це мені дуже подобається. Це як клик душі. Це, по-перше, додає мені життя, радості, щастя. І ти знайомишся просто... з народною піснею, правда? Так. Продовжуєш надбання наших предків. Молодець. І дякую вам, дівчата, що ви це робите. Ну і бачу, подаруночки є. Це від наших дітей. Подаруночок невеличкий для вас. Так, дякуємо, що такі лебедятка гарні плавали. Це зроблено своїми руками. Дякуємо. Пані Оксана, ми вам приготували ось такий коровай, щоб у вас було і хліб, і до хліба. А ще на пам'ять про наше село Райське. Ми на рушничку вишили на назву нашого села і логотип вашої передачі. Боже, яке чудо! І ваші ініціали. Дякуємо вам за подарунки, дякуємо за гарну пісню. І зараз ми послухаємо її сучасну версію. А під тою
тобою, дівчинка плаче сльози. Знала, не йшла заміж та й чекала, я свого батенька, я свої матінки горечка не знала, я свого батенька, я Дякую вам за таку красиву версію української народної пісні. Пісня сумна, але все одно нас вчить чомусь. А от я знаю, що ви знаєте і старослов'янську мову, і ваш гурт так називається, така біблейна назва у нього. А що вона, до речі, означає? Гурт називається «Вонергес», в перекладі з грецької це «сини грому», або «сини енергії», «сини грому». Ну, тобто ви несете енергію, так? Енергію. Позитивно. Творчості. Стараємось позитивно. Так, і слава Богу. А от зараз ви працювали в акустичній версії, бачу, такі старовинні інструменти є у вас. Я знаю, що ви ще гурт і роковий, так? В першу чергу ми роковий гурт. Ми граємо рок-фольк, точніше фольк-рок, а сьогодні ми граємо фольк-рок. Так, і навіть так називається етно-ф'южн, так? Етно-ф'южн, ну так, журналісти нас позиціонують як фольк-рок, етно-ф'южн гурт. Тому що в нас є багато інструментальної музики, такий ф'южн етнічний. В основному це сучасні ритми, зміксовані з етнічною українською і старослов'янською музикою. Ну, ми дуже раді, що ми познайомилися з вашим гуртом, і я сподіваюся, що ми це зробимо ще не раз. Ви заспіваєте не раз українську народну пісню у нашому проєкті. Гурт «Вонергес» у програмі «Фольк Мюзик». А ми продовжуємо мандрувати Херсонщиною і запрошуємо вас у Новотроїцький район, у село Громівка. В далекі часи на ці землі Катерина ІІ переселяла повстанців. Своєрідною карою для цих людей імператриця обрала заборону копання колодязів. І кілька років жителі змушені були ходити по воду пішки до ближньої притоки Дніпра. Для багатьох людей цей шлях був непосильним, і вони на півдороги гинули від спраги. Та одного разу селяни, незважаючи на заборону, вирішили таємно викопати колодязь в одній з хат. Землю виносили жменями вночі. Та згодом, за певних обставин, цариця дізналася про такий вчинок і ще більше розгнівалася. І зібралися люди гуртом, щоб попросити Бога дощу. І раптом вдарив сильний грім, і пішов дощ. І після цього стали називати село Громівка. Та легенда легендою, а все ж таки віддамо належне цим людям. Адже треба бути мужніми, щоб вижити на цій землі. В ті часи тут, як то кажуть, і очам ні на чому було зупинитися. Рівний степ і лише поодинокі скіфські кургани. Та вони не лише вижили, а ще й стали прикладом для всіх. Нині цю землю називають краєм меліораторів, і завдяки їм ми часто можемо поласувати солодким кавуном, динею, перцем, огірками та помідорами. І тут пригадується мудрість, що талановиті люди талановиті в усьому. І прикладом цього є підростаюче покоління громівчан. Ці обдаровані діти власними руками виготовляють коробки зі скла, дерева, глини та навіть мила і тіста. Працюючи під керівництвом викладача образотворчого мистецтва пані Наталі, ці діти навчаються прекрасному.
Наша гордость, можна сказати, це учащихся, роботи учащихся 9 класу на художественной культурі. Ми, звісно ж, хочемо зробити так, щоб потім ці кукли використовувати для театру і в дитячому саду, і в молодших класах, і, може бути, где-то на уроках в определеній темі. Процес створення ляльок лише набирає обертів. Їх автори вже запланували кілька перших театральних показів. Зокрема, хочуть поставити такі казки, як «Сніжна королева» та «Попелюшка». Наш наступний герой теж з самого дитинства присвятив себе мистецтву. А вже у зрілому віці, як то кажуть, повернувся до забутого. Пан Валерій – пенсіонер. Працюючи в нічну зміну машиністом на насосній станції, він часто, аби не заснути, лобзиком випилює вироби з дерева. Так, каже, легше витримати зміну і заодно приділити увагу своєму улюбленому заняттю. Це в мене як хобі. Тобто я відвожу душу, коли мені навіть тяжело буває, іноді я сажусь за лобзик. Мені становиться легко на душі, як легко від пісні. Роботи цього майстра часто прикрашають сімейні та дружні столи. Тут є набір склянок, вази для овочів та солодощів, таця і навіть серветниця. Проте уся ця робота вимагає певного часу і терпіння, адже щоб виготовити ось таку от вазу, необхідно випаляти лобзиком щонайменше 1200 дірочок. Є у пана Валерія і свій улюблений витвір. Це годинник. На його виготовлення знадобилось 4,5 місяці нелегкої праці і, на додаток, море фантазії. Цим ділом потрібно, ну не знаю, да, призвання надо к этому. Просто щоб душа була, лежала душа к искусству, і тоді все нормально. От якщо у мене ця душа лежить, то я цим займаюся. Я не представляю, як от вечір, у мене свободний вечір, я сажусь за лобзики. Іноді моя жена говорить, що глаза себе испортишь. Ну что, беру лампу на столе, надвигаю лампу и работаю. Традиції свого краю плекають і продовжують учасники ансамблю «Громівчанка». Зустрічайте їх на сцені «Фольк Мюзик». Дівчино кохана, сідай біля мене, настане розлуки той час. Ти кращий.